прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Майже 3000 голосів за 3 тижні зібрала електронна петиція, адресована президенту України щодо зведення запорізьких мостових переходів через Дніпро. Її ініціатор Сергій Ковальов, чоловік, називає Довгобуд заручником політичних ігор. Мовляв, багато політиків відвідували об'єкт, обіцяли фінансування, але будівництво так і не завершилось. Нагадаємо, зведення найбільшого Довгобуду країни почали ще у 2004 році. Востанні роботи тут проводили у 2017-му. Цьогоріч триває коригування проекту, утім про поновлення будівництва поки навіть не йдеться. В одній із серій «Слуги народу» критикуються низькі темпи будівництва мостів. Запоріжжя розташоване по обидві сторони річки Дніпро. Транспортний зв'язок з центром міста здійснюється через мости Преображенського по одній смузі руху в кожну сторону. І по дорозі на дамбі Дніпро-ГЕС по 2 смуги. Металоконструкції під 2 смугами знаходяться в аварійному стані через застарілість і корозію, що загрожує обваленням із зазначеної причини і із-за перенавантаження. Просимо знайти можливість для закінчення будівництва мостів через річку Дніпро в Запоріжжі та транспортного сполучення по ним. Аби петицію розглянули, вона має набрати 25 тисяч голосів. Наразі електронне звернення підтримало 2907 чоловік. Збір підписів триватиме ще 72 дні. Літо для школярів – час канікул та розваг. Втім, поки хтось байдикує, учні навчально-виховного комплексу номер 67 відпочивають із користю. У школі запрацював мовний табір. Протягом тижня діти будуть вивчати англійську за допомогою різноманітних вправ. Анастасія Остапенко розкаже більше. Майбутнє за англійською мовою. В цьому впевнений депутат обласної ради Віктор Бузько. В межах освітньої програми Володимира Буряка він завітав до навчально-виховного комплексу номер 67 на відкриття мовного табору. Мені дуже подобається ваше починання. Це класна ініціатива, яка важлива не тільки для вашого учебного заведення, не тільки для заводського району і для міста. Важлива для України, тому що, знаєте, як сказав один чоловік, чим більше я знаю язиків, тим більше я чоловік. Віктор Бузько поспілкувався із школярами, розповів власну історію вивчення іноземних мов. Я завжди увлікався язиками. Мені теж повезло вчитися в школі в фізико-математичному класі і при цьому вивчати 2 язики. Потім з часом вивчив ще 3-й. Зараз ще навіть намагаюся іноді в перервах вчити 4-й. Я вам скажу, кожен наступний язик дається легше. Італійський язик я вивчив за 3 місяці. І одразу ж до практики депутат починає спілкуватись із школярами англійською. I definitely know that this camp will help you to improve your English and also will have good time that you will spend with fun. Школярі кажуть, впевнені, що отримані знання обов'язково знадобляться у майбутньому. По-перше, знаючи іноземні мови, ти можеш спілкуватися з більшою кількістю людей. По-друге, ти можеш виїхати за кордон. І по-третє, за кордоном ти можеш і працювати, і вчитися, здобувати вищу освіту. Літній мовний табір працює вже 2-й рік поспіль. Вчителі запевняють, діти, які його відвідують, значно покращують знання іноземної мови. Ми підготували для учнів різноманітні завдання. Це і квести, і ігри, і ребуси, і пісні, і розминки, і вилазки, вихід на природу, щоб різноманітнити дозвілля учнів і допомогти їм володіти англійською мовою ще краще. Аби допомогти школярам у вивченні англійської, Віктор Бузько подарував сертифікат на придбання словників. Я вважаю, це наша гордість. Ми повинні такі мероприятия завжди підтримувати. И я считаю, что они выведут и уровень детей, я имею в виду владение английскими языками, на профессиональный уровень. Анастасия Остапенко, Эдгар Копытов, ТВ5. Літо тільки набере обертів, а водойми країни вже забрали більше 100 людських життів. Не обійшлось без трагедій і на Запоріжжі. Зокрема, з початку пляжного сезону у Кирилівці потонуло 3 людей. Про безпеку місцевих пляжів та як не стати жертвою води, розповість Валерій Калайтан. Кирилівка простягнулася з Овським узбережжям майже на 20 кілометрів. До уваги відпочивальників десятки пляжів, облаштованих та так званих «диких». Рятувальні пости є не скрізь.
вышки есть, да, а спасателей не видели. Мы с мужем даже в ту сторону ходили, разговаривали об этом, что спасателей не видно. Наразі рятувальники можуть контролювати приблизно 1 кілометр узбережжя Кирилівки. Тут облаштовано 2 рятувальних пункти. Наших безпосередньо постів 2. Один знаходиться на косі Пересип, другий знаходиться на косі Федотки. Там плавательні засоби сучасні, обучений особовий склад з обладнанням. А от за інші ділянки узбережжя мають відповідати бази відпочинку, яких лишень в Кирилівці майже 500. Проте переважна більшість з них офіційно не атестовані. Ба більше, вони навіть не мають рятувальників у складі персоналу. Бази відпочинку, я не буду їх захищати, говорю відкрито, як є. Тобто вони економлять на жизнях і на судьбах людей. Чому? Не кожна база відпочинку бере собі спасателя, матроса-спасателя. Саме плохое, мабуть, що було, це мораторій на перевірки, которые в свое время наложили. Это на сегодняшний день породило массовую безответственность, и люди просто работают без документов, без всего. І така безвідповідальність призводить до жахливих наслідків. Зокрема, вчора море забрало життя 63-річного чоловіка, коли його накрило хвилею. Випадкові свідки намагалися врятувати чоловіка, але не вдалося. Ребята наші там були, да, допомагали. Ну, таке случається, к сожалению. Подбати про безпеку відпочивальників беруться добровольці, чоловіки з числа підприємців, які забезпечують відпочивальникам акварозваги. Коли вітер відбережний, ми часто виходимо, витаскуємо матраси, що впливають в море, все ми витаскуємо. А так, коли шторм, ми ж не виходимо на воду, ми ходимо максимум, предупреждаємо свій район, щоб не лізли в воду, не купалися. Основними причинами трагедії на воді є алкоголь, шторм та нехтування правилами безпеки. Ще гірше, коли ці три складові поєднуються. Рятувальники наголошують, ваша безпека у ваших руках. Валерій Калетан, Олег Притикін, Дар'я Зарянова, Якимівський район, ТВ5. У Всесвітній день донора на кожного, хто вирішив зробити корисну справу, чекають відзнаки. У Запорізькій обласній станції переливання крові сьогодні влаштували свято для усіх присутніх. Сюди прийшли спортсмени, почесні донори та небайдужі запоріжці. За подіями спостерігала і наша Анастасія Безземельна. Ілона Клименко прийшла здати кров для дитини свого друга. Вже 3 роки дівчина кожні 3 місяці приходить до обласної станції переливання крові. У Ілони рідка група крові, 4-та позитивна. Інколи, каже дівчина, навіть телефонують лікарі з центру, просять прийти. Часто так виходить, або родственники, то на операцію, то якась аварія случалась, то ще щось. Можна здавати раз в 3 місяці і як-то в роддом, колегам, по-разному, то діткам. В обласну лікарню ми часто здаємо. Прийшла у цей день здати кров і Любов Черепаха, заслужений майстер спорту України. Є люди, які можуть допомогти матеріально. Ми допомагаємо тим, чим ми можемо. І формула крові, вона якби у всіх однакова, вона не буває там сильною або слабою. Факт тут, що ми, коли здаємо кров, ми даємо якусь надію діткам на їх виздоровлення. Тиждень донорства крові з 10 по 14 червня приурочений до Всесвітнього дня донора. Його заснували в 2005 році на сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я в Женеві. Як правило, тематичні заходи приваблюють більше, ніж зазвичай бажаючих здати кров до обласної станції переливання крові. Сьогодні близько 90 людей прийшли зранку, більшість дізналися про акцію з інтернету. Медики кажуть, це важливо, адже за останні кілька років кількість дотацій крові зменшилася з 23 на 1000 населення в області у 2016 році до менше 20 на 2018. Несмотря ні на які досягнення сучасної медицини, іскусна кров, к сожалению, не створена до сьогоднішнього дня. Тому єдиний істочник цієї живительної жидкості – чоловік. Всякі бувають случаї. Бувають дорожно-транспортні происшествия, бувають планові операції. А взагалі всі стихійні бедствия – це все ми повинні обеспечити компонентами. Случаїв необезпечення компонентами лечебних учреждень у нас не було і, в общем-то, і не буде, тому що для цього служба крові і существує. Кожному, хто здає кров сьогодні, вручають подяку, а тим, хто здав понад 50 літрів крові, і відзнаку почесного донора. Її в Україні запровадили з 2001 року. Сьогодні такі відзнаки отримують 2 запоріжців. Загалом у Запорізькій області близько 10 тисяч постійних донорів, котрі регулярно здають кров для порятунку життя. Анастасія Безземельна, Іван Дем'яненко, ТВ5.
Замість паплюжних написів – футуристичні графіті. Молодий художник Олександр Зінов'єв своїми малюнками перетворює занедбані стіни та паркани у Васильівці на справжні витвори мистецтва. Використовує хлопець звичайні матеріали, а от стиль його класичним не назвеш. Тим не менше, містяни роботи Олександра оцінили і залюбки роблять селфі для соцмереж. Більше подробиць у Марія Марикелян. 2 кілограми фарби, години роботи і фантазія майстра. Молодий художник Олександр Зінов'єв працює над черговим графіті. Всі матеріали купує у звичайному магазині. Хлопець використовує акрилово-водоемульсійну фарбу. Літера за літерою, зображення потроху з'являється на паркані. Буква «Л» йде. Тут «Ю». Зараз ще таку паличку додаю. Буква «Б» зараз буде. Любов надає крила. Саме цю фразу хлопець планує зашифрувати в картині. Дизайн шрифту – це його авторська розробка. У такому футуристичному стилі Олександр працює вже 3 роки. Я вчив каліграфію сам. Все, що мене заставляли робити в училищі або десь ще, мені це не подобалося. Я хотів щось своє зробити, щось особливе. Особливими сьогодні можна назвати не лише роботи художника, а й мотив їх створення. Минулого року Олександр почав розписувати у Васильівці стіни й паркани, які були спаплюжені нецензурними написами та малюнками. Перша така його робота називається «Квітка подарує аромат, навіть коли її топчуть». Розглядаючи малюнок уважніше, можна прочитати і зашифровану художником фразу «Любов переможе». Изначально все это за свои деньги делалось. Она просто недалеко от моего подъезда. И я, когда с мамой ходил, например, с села пешком сюда, и постоянно проходил этот объект, то это мне было стыдно смотреть на всякие... Роботу молодого художника сьогодні підтримують небайдужі люди і допомагають коштами. Колись же робити добру справу йому доводилося чи не підпільно. Матюки були, я підійшов, закрасив швидко, зробив. Міліція приїхала сюди. Такая посмотрела на меня, говорит, а что ты делаешь? Говорит, да я художник, смотрите, он там библиотеку расписал, там еще расписал. Говорю, вы можете посмотреть на мои работы. Они говорят, а, да, ну мы узнаем. Говорю, хорошо, узнаете. Я быстренько доделал и побежал домой, у меня как раз там недалеко. Хлопець упевнений, робити місто красивішим та культурнішим може кожен. Головне, аби люди берегли це і цінували. Та ну, дуже багато зараз молодіж пише всякую бідятину, грубо сказати. Ну а так, ну, наприклад, нам подобається те, що він зарисовує. З кожним днем спостерігаємо, що нові і нові надписи з'являються на заборах. Ну, він некоторим навіть дівчатам це подобається, щоб нові фотографії були в соцсеті. У планах Олександра влітку зробити не менше 20 картин. Не лише у Васильівці, а й в Запоріжжі. Наразі збирає для цього кошти. Марія Марикелян, Дар'я Зірянова з Васильівки, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Запобігти лиху, як правильно та безпечно розпалювати багаття та ліквідувати пожежу у лісі. Спортивні змагання, творчі та кулінарні конкурси. Пологівські вчителі відпочивають активно. Бій проти олімпійських чемпіонів. Збірна України з гандболу має високі шанси потрапити на чемпіонат Європи. Документальний цикл «Жива тема» дивіться далі на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19-й.